штраф 850 тисяч – це маленький дуже штраф для того, для тих коштів, які вони незаконно зібрали з житомирян. І в цій постанові якраз зазначено, що треба перерахувати. Вони повинні зробити перерахунок тих коштів, які були заплачені людьми. Оце там мільйони гривень, а не просто 850 тисяч. Там набагато-багато більше. Це ще рішення, яке підтверджує нашу правоту, яку ми відстоювали в судах, буде виконувати Житомиргаз це рішення чи ні. Це вже питання до Житомиргазу. Я думаю, що надалі вони будуть намагатися оскаржувати це рішення, як поводити себе так, як вони поводили до цього. ПАТ «Житомиргаз» не погоджується із рішенням держрегулятора НКРЕКП про накладений штраф стосовно приведення об'ємів спожитого газу до стандартних умов. І компанія вважає його політично вмотивованим та дискримінаційним щодо інших споживачів. Будемо оскаржувати це рішення в суді. До того ж, прийняте рішення суперечить численним нормам законодавства України. Ми вважаємо, що споживачі природного газу стали заручниками незавершених реформ в енергетичному секторі. Вже у 2015 році після прийняття закону про ринок природного газу планувався перехід оплати за газ в енергоодиницях, якщо пам'ятаєте. Це дозволило б якраз таки зняти питання про приведення газу до стандартних умов взагалі. Однак цього дотепер не відбулося. Нагадаємо, що з лютого тривала перевірка Житомиргазу антимонопольним комітетом по факту встановлення температурного коефіцієнта. Ось як воно було. Прошу вияснити за те, що говориться на газ в платіжках одне за куби, а як подивилися, говориться, ще доплюсовують якихось пару десятків кубів, а потім написано, що 2015 року якийсь коефіцієнт. Ми винні за 3 роки там определене кількість, і кожен місяць нам будуть його нараховувати. У нас є счетчик, ми платимо по счетчику, а вони нам вважають ще плюс до счетчика, ще свої. Є постанова, яка забороняє Житомиргазу це робити. Житомиргаз, в свою чергу, за такою інформацією, звернувся до суду визначитись. Ми рекомендуємо, перше, писати скаргу на НКРЕКП. Крім того, писати повідомлення в Житомиргаз щодо незгоди такої нарахування, щоб все ж таки Житомиргаз виставляв рахунки тільки за фактично спожиті куби споживачів. ПАТ «Житомиргаз» діє у рамках закону, зокрема закону про ринок природного газу, який вступив в силу в 2015 році. Газ – це природний продукт, який стискається взимку і розширюється влітку, і він є газоподібним, так, і він повинен приводитись, об'єми його спожитого газу повинні приводитися до стандартних умов. З жовтня вже постачальники почали здійснювати нарахування з приведенням до стандартних умов. За рішенням НКРЕ до 22 квітня Житомиргаз зобов'язаний усунути порушення із неправомірним дорахуванням обсягів природного газу із застосуванням температурного коефіцієнта. Володимир Шолдрук, Сергій Кобилянський. Новини ЮА Житомир.